В декількох кілометрах від лінії фронту святкує свій 44-й день народження командир відділення пожежно-рятувальної частини Гуляйполя Запорізької області Олександр Козлов. Біля мене дуже гарні колеги. І я радий тому, що в мене гарний колектив, який за мною працює. Зібрався і працюємо. Дякую. Тому і святковий настрій той же мається. Олександр Козлов народився і виріс у Гуляйполі. Тут розпочав кар'єру рятувальника 24 роки тому. Каже, з перших днів повномасштабного вторгнення разом із колегами були на регулярних чергуваннях та готувались до різних сценаріїв. Зізнається, добре пам'ятає і перші виїзди на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Це були пожежі. Більшість була від обстрілів системи залпового вогню «Град». То така не дуже хороша штука, від нього займається практично 90% завжди. Ну, вони почали обстрілювати більш це місцевий сектор, де свої приватні будинки. Родина чоловіка нині мешкає в Запоріжжі. Каже, сам виїжджати з рідного Гуляйполя не планує, адже обстріли тут не вщухають. Позаду мене паровий млин «Надія», збудований у 1894 році. У 1912-му при ньому було створено центральну електростанцію міста. 12 липня окупанти вчергове обстріляли будівлю. Ліквідувати наслідки обстрілів сюди приїжджають місцеві рятувальники. Це дуже боляче його спостерігати. Не знаю, старалися ми, і намагалися, як тільки що прийшли. Обстріли пройшли, то ми старалися зразу виїжджати, як це було небезпечно, бо хотілося як можна більше тут зберегти. Бо ну, народився, виріс, школи і так далі, зараз служба тут своє, рідне. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.